Щира посмішка, заспокійливий голос та золоті руки. Вже з перших хвилин спілкування ця жінка викликає довіру. Ольгу Миколаївну Кривенко добре знають у дитячій міській лікарні номер 2. Вже майже 10 років вона тут працює медичною сестрою. Та цього разу наша розповідь не про цю важку професію. Хоча не брати до уваги зайнятість та відповідальність роботи нашої героїні не можна. До того ж, жінка тримає господарство, а у вільний від цього всього час пані Ольга вишиває бісером картини. Каже, для сну залишається годин 5, втім створення краси не втомлює. Найскладніше – знайти час. Оце саме складне. Коли ти вже знайшов, коли ти знайшов полотно, підібрав бісер, ти ходиш і розумієш, що ось у тебе є. Є багатство, ти можеш сісти. І от саме складне – вибрати час і сісти робити роботу. Свої перші вишиті маки жінка пам'ятає, як сьогодні, хоч це і було декілька років тому. За цей час вишито десятки картин – квіти, міфічні істоти, біблійні сюжети. На одну таку роботу необхідно декілька тисяч бісерин і чимало часу. Коли тиждень, коли 3 місяці. Цікаво, що весь свій творчий доробок Ольга Миколаївна роздарила. Адже отримує задоволення від самого процесу вишивання і від того, що робить приємно близьким. До речі, такі подарунки допомагають людям і наважуватися на прийняття важливих рішень. У мене появився рік назад похресник, якому 60 років. Я вийшла для нього картину, людина прийняла рішення йти в церкву і охреститися. Своїм захопленням пані Ольга заразила в позитивному смислі слова і своїх близьких та колег. Я багато вже дівчат тут навчила, я їх заставляю, кажу, купляйте, йду їм купляю полотно, бісер, кажу, сідайте, вишивайте, не лініться, це дуже гарно, ви своїм дітям можете пошити ікону вінчальну, ви можете зробити подарунок друзям, це не передаваємо. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.